Вони загинули, щоб ми перемогли. Слова, що звучали у Рівному 29 січня. День вшанування пам'яті загиблих героїв під Крутами. Відзначення бою сторічної давнини розпочали маршем героям Крут у виконанні духовного оркестру на пероні залізничного вокзалу. У міському будинку культури пам'ять загиблих героїв вшановували піснями, віршами та постановками. Передавали своє розуміння подвигу, який вплинув на майбутнє України, учні Рівненської української гімназії. До них долучилися й вихованці інших навчальних закладів. У цій програмі сьогодні ми зібрали багато цікавих фактів, відеороликів, аби обширніше розповісти про цю подію. Ми не дуже довго готувалися до цього, але сподіваємось, що вам сподобається. Організатори заходу впевнені, це одна з найдуховніших подій в історії українського визвольного руху та в історії становлення незалежності держави. Це відправна точка, після якої були подвиги Холодного Яру, після якої була велика історія українського повстанського руху, української повстанської армії, величніша історія. І це той великий духовний імпульс, який насправді через покоління, через 100 років є внутрішньою опорою людей боротися за українську незалежну державу. Тому ця дата дуже важлива. Історики кажуть, бою під Крутами оборонці української державності призупинили наступ противника і здійснили організований відступ, руйнуючи за собою колії і мости. Ця затримка ворога дала змогу українській делегації укласти Брест-Литовський мирний договір, який врятував молоду українську державність. Лідія Снарська, Павло Стецюк. У ритмі подій.